Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал «Парфум Емоції». І це я знову з вами, Антоніна. Хто перше зайшов на мій канал, попросила би вас підписатись. Вам це буде не тяжко, мені буде дуже приємно. І сьогодні хотіла б з вами поговорити про таку цікаву тему. Я думаю, кожному ця тема буде по душі і сподобається. От така вона в мене буде, ця тема. Нехай і синичка в руках, чим журавлі в небі. До чого цей вислів? От, допустимо, дивіться. Нам сподобався якийсь дуже гарний парфум. Дуже він нам сподобався. Ми хочемо його придбати. Він нас, ну, прям спати не можемо. Хочемо придбати і все. А грошей в нас немає. От немає грошей, нема за що придбати. Ну, можемо там підзбирати якусь суму, як то кажуть, в міру розумного. Але, допустимо, ось нам нравиться від етхнехіло наркотичний цвіток, ми бредимо ним все. Але я зайшла так глянула на ціну. 50 міліграм – 8,5 тисяч. 8,5 тисяч. Це ж не кожен виділить. Та ще в такий тяжкий час, як у нас зараз. А 100 грамовочка до 12 тисяч, 11,5. Ну, хто таке виділить? І я так подивилася і думаю, ну, чого не зробити підбірочку. Ось у мене є, допустимо, зараз від Attar Collection. Така в мене колекція. І в цій кожній колекції вона в мене як оця синичка. Як оця синичка, яка, але вона в мене в руках. А оці журавлі в небі, оці бренди такі, ну як вам сказати, що дуже дорогі, хто дуже сильно так розбирається, хто принциповий дуже сильно, ну і має, я вам скажу, там певну суму, достаток, може собі дозволити такий парфум, він може собі купляти, але більшість людей хочуть і жінок гарно благоухати, а от немає коштів. І я от думаю, от візьмемо, допустимо, Азора від Attar Collection. Дивіться, який гарний. Ну, чим він, допустимо, хужий від наркотичного цвітка? По-перше, дуже гарна така обивочка, така коробочка, такий він бархатний, як кажуть, дорого, багато, все. Подивіться, така то, який флакончик. Це ж просто не флакончик, а шедевр. Дивіться, який гарний. Все, тут така башенка золота, тут все. Я так його беру, вдихаю. І в мене є пробничок від наркотичного цвітка, нехило. Ви знаєте, я нанесла, була пробничок, просто зараз в мене немає з собою. А так він в мене був і десь є, ну, не знаю, десь остався. Напевно, я не змогла його забрати з собою. Десь там остався. В общем, не столь важно. Я наносила на одну руку Азору, на другу наркотичний цвіток. Що я вам скажу? Ніякої, ну ніякої різниці я не побачила. Але одну різницю замітила, що цей парфум стоїть від 2,5 до 3,5, а той парфум від 8,5 до 11 тисяч. З половиною. Оце різницю я замітила. А так ніякого. Мені, наприклад, Азора ще більше подобається, чим наркотичний цвіток. Чим? Тим, що вона якась така ніжніша і така якась така об'ємніша, і довше вона держиться. От наркотичний цвіток на мені дуже швидко злітає. Годинка-дві і все. Все, я його не відчуваю. І він так не розкривається на мені. А от від Attar Collection Азора, вона на мені держиться, я вам скажу так. От поки я не зніму себе там блузочку, кофточку, чи волоси не помию, отак воно держиться, поки ви не поперете одяг, не помиєтеся, не змиєте. От така стійкість, шикарна. І тільки я на себе наношу, зразу я відчуваю такий, от не знаю, чи змішов тому, що в тому. Я навіть по пірамідці подивилася, навіть по піраміді вони однаково в них. Що в того, ніякої різниці. Просто у Азорі тут пишеться квіткові ноти, а там вмісто квіткових нотів заявлений є троянда і піон. Все, оце вся відмінність. А так лічі, що тут, що там, що бергамот там, що тут, і апельсин. І персик, і жасмин, і білий мускус, і деревні ноти. Оце все, що там, що тут. І як я, ну, зрівняємо тепер пірамідку, на себе наношу і вдихаю його. Ви знаєте, я зразу відчуваю, не знаю, тут не заявлено так, але я дуже відчуваю от такий виноград Ізабеллу. Білий, сочний, такий крупний, із імбірем. Отак він в мене держиться, так він, ну, він дзвінкий, гарний,
дуже прекрасний. І оцей дуже сильно бергамот, такий дзвінкий бергамот, імбирь і Ізабела виноград, ну більш виноградним таким. І оце на моїй шкірі воно отак цілий день прям держиться, а потім під вечір запудрюється і робиться більш такий чуть-чуть мускус. Деревини я зовсім тут не відчуваю. Мускус відчувається з ванілею, ще додається. О, він так притихає і потім так він держиться. А то, я ж кажу, ото так, з удящою, то 2 годиночки і все. На мені зовсім не тривається, і він мені не подобається. Мені, наприклад, цей більш подобається. Він для мене ніжніший, об'ємніший і стійкіший. Так, поговорили ми про цей, тепер слідущий. Так, любі друзі мої, кому дуже подобається. Від Кіліана гарна дівчинка, яка робиться поганою. Я вам би порекомендувала звернути свою увагу на Шебу від Atar Collection. Іменно на Шебу. Дивіться теж. Ну, все те саме, просто Азора в нас голубенького з такого синього кольору. А Шебочка в нас більш, ця принцеса в нас більш така чорного кольору із золотавим таким відтінком. Дуже красивуща, гарнюща. Ну, що я вам скажу? Ну, чим вони відрізняються? Ціною. Більш нічим. Тільки ціною. Що ця стоїть від 2,5, коли в акцію попадете, коли акція не буде, десь 3,5, навіть зараз, в даний час. Так, зараз я й наношу, щоб трошечки оновити свої, як то кажуть. Спогади про парфум. Так, що я вам скажу? Як я тільки наношу, на себе зразу відчуваю персика. Такий стиглий, стиглий, спілий такий, соковитий, гарний, налитий персик. І табак. От табак відчувається, такий ніжний, красивущий табак. І оце воно вимішується. У мене табак оце із персиком. А, і мускус. І мускус ще відчувається. Оце на, отак я його відчуваю, ніжний, гарний. І ви знаєте, от наносила на себе теж кіліановську дівчинку. Теж там я дуже сильно персик такий стиглий відчуваю. І з табаком, і з мускусом. От ніякої різниці, я теж наносила на одну руку кіліановську дівчинку, на другу атаровську Шебу, я різниці ніякої не. І що та довго тримається, що ця довго тримається по стійкості, що в той дуже сильний шлейф, що в цій, ну на мені, я маю в виду, на моїй шкірі, що в цій різниці ноль. Ну, якщо ви не маєте таких коштів, у вас, ви можете свобідно, але парфум дуже подобається, ви свобідно можете придбати такий аромат, якщо вам це не принципово для колекції, щоб іменно був той бренд. Тому що це в колекціонерів, воно ж престижно іміти парфум, як то кажуть, щоб був іменно от того ж парфумера, який його виготовлює. Тут у нас заявлений персик, османтус, лист табак. Ага. Я думаю, що воно за димочок? І ладан. О, ладан. Ви знаєте, оце як бере цей персик у нас, вимішується з табаком, і мускус, і додається чуть-чуть амбри. І воно дає таку, як вам сказати, таку нотку ладана. Але ладана ви тут не відчуваєте як церковного. Він тут такий більш як калянний. І виходить така, як оце походите ви в цьому ароматі, він таке годин через 3-4, туди, як вже він так усядеться на вас, вже цілий день побуде, цей абрикос насичений такий, він робиться вже не сочний, такий свіжий, як тільки ви наносите, а вже більш такий, як прив'ялений, як курагаш, прям такий аромат до кураги отакої, і з ванільним таким підтекстом. От дуже красивущий, гарний такий ніжний аромат. Я в ньому не відчуваю, тут заявлені. От цитруси відчуваю, десь вони там далеко, так, то визирнуть, то приховається, яку таку дзвінку нотку тільки нанесеш, видає. Але потім цитруса не будете відчувати. Ну, я не відчуваю. Туберози я тут зовсім не відчуваю. Красної рози теж я не відчуваю. Жасмина я тут не відчуваю. Мускус відчуваю, амбру відчуваю. Ладан дуже гарно відчуваю. Османтуса теж я не відчуваю. Ну, а може, просто це на моїй шкірі так. Потім поговоримо про цей аромат. Хто дуже полюбляє від Том Форда. Від Том Форда. Там табако-ваніль або чері. Я вам так предлагаю.
як то кажуть, придивитися до кахалат нігт. От до цього ароматика, придивіться. Я теж тестувала. Але мені вроді Tom Ford Cherry, ну він же теж дуже дорогезний. Він теж дуже дорогий. Він хоч і не ніша, хоч і не той, ну аромат у нього дуже дорогий у Tom Ford'а. Cherry дуже так, ну вони не клони, так уже точно не буде, але якщо взяти, нанести на себе Cherry і так трошки походити, ну вони пошти, ну на мою думку, вони пошти похожі, але як на мою думку, то Tom Ford, він такий, як для мене, тихіший, і так там от черешня та, чи ягода, вона якось так, ви знаєте, там тихіша і солодкіша в ньому. А от в Кахалат Нігт тут черешня, от на моїй шкірі, особливо зараз, коли прохолодно, коли в нас вже така осінь вже глибока і скоро, як то кажуть, діло до зими йде, то от в такий прохолодний час, вона тут така, як я тільки на себе ось наношу, я ось нанесу, щоб оновити свої враження. Ну от, тільки я на себе наношу, зразу така яскрава, насичена така вишня, не черешня, вишня. Така з кислиночкою своєю. І відчуваю я тут зразу мускус. От черешню, мускус, ваніль. І таку, ви знаєте, теж як прикопченість, якась кальянність, таку кальянність і таку ванільність. От дуже вона зараз гарна. Літом я наносила, літом я відчувала корицю. Черешню з корицею і з ваніліном. Зараз, коли прохолодно, або в кого холодна шкіра, буде дуже гарно дивитися. В кого гаряча, більш кориці буде віддавати. А в кого холодна шкіра, більш буде віддавати такою черешнею. От тут навіть у пірамідки в нас заявлено. Ну так і є. Вишня, кориця, ваніль, пачулі, красне яблуко, білий мускус. Що я вам скажу? Яблука я ні літом не відчувала в своїй версії, от іменно в своєму парфумі, на своїй шкірі. Не відчувала я яблука ні разу, ні літом, ні восени, ні весною. Але я дуже відчуваю яскраву, насичену вишню, таку з мускусом, ваніліном і таку кальянну, таку чуть-чуть як димком, ну таку смолистість якусь, ну дуже гарний, красивий аромат, прекрасний. І як кажуть, навіщо платити більше, якщо можна придбати за ті гроші, за 3 гривні, набагато, місто одного флакончика, флакончиків 2-3, і все, різного. І буде у вас ціла колекція. Так, потім би хотіла з вами поговорити ще про такий цемер, і, ну, такі, поговорили за такі парфуми, що дійсно, як то кажуть, хай синичка в руках, чим оті журавлі в небі, чим мріяти і мріяти, так і ніколи не купити собі парфума, як можна взяти, впіймати цю синичку і купити такі гарні, прекрасні такі парфумчики. Потім у нас іде атарчик, хочу вам представити. Хрустальна, як то кажуть, любов, хрустальне кохання. Це, мені здається, ну оці аромати я більш бачу на жінки. Вони унісекс, все, бувають різні чоловіки, що їм сподобається. Але я більше бачу їх на жінки. Не знаю, щось мені так здається, більш жіноче. А от хрустальна любов, як то кажуть у нас, чи кохання, я більш бачу так на чоловікові. Але є, якщо жінка така самодостатна, з характером, в, як то кажуть, у чоловічому колективі, а ще як вона, то кажуть, керує чоловіками, бачу дуже гарно цей аромат. Аромат красивущий. Я навіть на себе його нанесу і не побоюся. Ох. Аромат красивущий, дуже гарнющий. І тільки на себе наносиш, ви знаєте, от не заявлено тут, ну я у піраміді, ну я зразу на моїй шкірі так відчуваю, такий перець, не червоний, а чорний, дзвінкий такий перчик, такий як в італіянських парфумах, такий жгучий, навіть мені здається, що тут якась трошечки нотка є, хто пробував, Монталь Пепер, от там така, от він такий похожий з таким початком, але взагалі оцей аромат, дуже подібний до Пако Рабана Black XS, по-моєму. Так, от він дуже подібний з ним. І якщо трошечки додати Монталь Пепер, от вам
буде, не йди шукати оцей аромат. Але що я вам скажу, по карабану він дешевший той аромат, і він такий більш, ну, не такий багатий. Тут більш така багатша піраміда, він більш стійкіший, шлейфовіший, і він так звучить більш дорого, як то кажуть, дорого-багато. Ну, він такий, зразу відчувається, що це ніша, що це не люкс. Він такий об'ємний, він коконом робить, він міняється, затихає, ховається, потім визирає. Тепло пішло, він більш, от у теплі він більш мені таким, перчик той ховається. І що ж тут таке дзвінке? Бергамот. О, перчик з бергамотом і ванілью, і апельсинчиком ховається, а виступає, коли він нагрівається, і дуже тепло, особливо влітку, мускус, от мускус, і коли прохолодно, що там перчик відчувається, мускус, да, і бергамот, ваніль і апельсинчик. Але коли дуже тепло, він нагрівається, він більше випромінює тоді аромат, от такий пломбірно-ванільність і десь чуть-чуть аж ягідка виглядає, от така кислиночка така, не то, ні, не черешнева, більш ягідна. Шкіру дуже чуть. От шкіру і сіру амбру відчувається і коли прохолодно, і коли тепло. Пачулі, якщо чесно, я їх відчуваю тільки коли тепло. Коли прохолодно, ні. Але мені цей аромат більш подобається, коли більш така прохолодна, як то кажуть, погода. От тоді він мені красивущий. Так що теж дуже гарний, прекрасний аромат. Так що придивіться. І ще там у них є аромат такий зелений, такому, в зеленому такому, як то кажуть, ну, баночки такі зелені з узорчиками. По-моєму, золотавий, такий, кришечка золотава там, і узори золотаві. І називається він Райхам. О, такий зелений. От я до Райхама ще придивляюся. Я його ще хочу потестувати. От він мені нагадує по аромату на байредовський, по-моєму, африканський бал. Отаке що-то. І я от ще хочу його взяти, нанести на одну руку атаровський, а на другий байредовський. І зрівняти. Якщо вони будуть похожі і отакі, тоді я тоді придбаю, напевно, собі спочатку від Леванті поношу, подивлюся, чи він мені ніяких сюрпризів, не, як то кажуть, не видасть у кінцевій ноті, бо таке теж буває. І ще хочу, ви знаєте, вам сказати і теж потестувати, і попробувати азалію. Азалія там така, як вам сказати, сиреневого кольору, теж, по-моєму, золотавими тими. От азалію я ці два аромати собі не брала в колекцію, тому що їх ще треба потестувати, повипробувати, поносити тестери, пробнички. І, ну як, може щось там якась нота така, як то кажуть, вийде, а може й вилізе, що вона мені ніяк не сподобається. І це будуть, як то кажуть, дурно потрачені гроші, а їх у нас зараз лишніх немає. Та й жалко. Зачем його купляти, щоб воно стояло і радість людям не приносило. От азалія мені дуже похожа на томфордовську орхідею вільветову. О, вільвет орхідеї. От вона дуже похожа. І якщо вона так зовсім похожа, я потестую, подивлюся, я її брати не буду, тому що я дуже полюбляю вільвет орхідею. У мене є томфорд. У мене є томфордовська орхідея. Мені її вистачить набагато. Я її полюбляю більше весною, літом. От полюбляю я її щось літом в тепло. А чорну орхідею полюбляю взимку. Ну що ж, порозмовляли ми про такі, як то кажуть, аромати, не то клони, не то доступні по дешевшій ціні, щоб не витрачати лишні кошти, щоб можна було придбати, як то кажуть, дешевше, щоб можна було себе радувати, радувати окружаючих. Будемо на цьому закінчувати. Якщо вам сподобався мій відеогляд, підписуйтеся, задавайте свої питання, пишіть про свої аромати. Може, ви знаєте якісь клони, дуже такі, щоб похожі були, і за гарною ціною, щоб їх можна було потестувати, попробувати.
Ну, а на цій ноті я буду закінчувати. Ставте мені свої лайки, вподобайки. До побачення, до нових відеооглядів.